Учора на матчі побував іще один особливий гість – 11-річний Сергій з маленького селища Краснокутського району. Хлопчик завжди мріє побувати на великому стадіоні та побачити справжню футбольну гру. На початку літа із хлопцем стала жахлива подія – його вкусила ядовита гадюка. На щастя, він видужав і здоровий та щасливий приїхав до Харкова, аби побачити дебютний матч металіста. Квитки хлопчику подарувала голова області Юлія Світлична. Ці кадри зроблені на початку червня. 11-річний Сергій із селища Козіївка потрапив до лікарні після того, як його вкусила змія. Хлопчик рвав черешні неподалік від дому, а спускаючись з дерева, натрапив на гадюку. Наступив, услышав укус. Сестра побачила велике, чорне, щось уповзло. Він прибіжав додому і говорить, папа, мене змія укусила. Проте отрута, що необхідна була хлопчику, знаходилася тільки у Харкові, то щоб врятувати дитину, задіяли санавіацію. Літаки для порятунку жителів Харківської області використовують вже понад 2 роки. Усі витрати беруть на себе волонтери. До Краснокутська десь 2 години автомобіль йде. У нас це зайняло 25 хвилин. Я вважаю, цим врятували життя. За станом здоров'я Сергія слідкували не тільки лікарі, а й місцева та обласна влада. А щоб хлопчик скоріше одужав, голова області Юлія Світлична пообіцяла подарувати йому квитки на футбол. Виявилося, що Сергій дуже любить футбол, це одне з його хобі. І у нього є мрія потрапити на стадіон і подивитися матч нашої улюбленої команди «Металіста». Вчора почався чемпіонат і Юлія Олександровна презентувала йому білети на матч. Ми організували його доставку з отцом і вчора він був на матчі. Квитки на матч Юлія Світлична вручила Сергію особисто перед початком гри, а по закінченню подарувала хлопчику атрибутику футбольної команди. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Макс Артамонов. Вечірні новини.